траурна свічка та нагадування щогодини по майже всім ЗМІ, що 25 травня Україна відзначає День пам'яті Симона Петлюри. Рівно 90 років тому його було вбито. Навколо імені Петлюри гарячі дискусії точились майже століття. Національний герой чи історичний авантюрист, зрадник чи легенда – хто він? Схоже, в Україні визначились, оскільки день смерті Петлюри оголосили Днем жалоби. З цієї нагоди ми вирішили вийти на вулиці Коростеня та поцікавитись думкою городян, хто для них Петлюра – позитивна постать в історії України чи ні. Чи знаєте про Симона Петлюру? Петлюра? Ну, раз Петлюра, значить, це асоціація, напевно, з якимсь козаком? З якихось времен ОУН, да? Який-то командир, або точно не скажу. Це було в прошлому, коли я знав. Я вже старий, так що не можу вам розказати. Що ви знаєте про Симона Петлюру? Нічого. Нічого. Не вчили в школі? Ні. Ще й поки ні. Що ви знаєте про Симона Петлюру? В школі не вчили? Вчили. Щось знаєте? Трохи знаємо, що саме. Ну це позитивна постать в історії України чи ні? Петлюра? Так. Позитивна постать в історії України? Чесно кажучи, я не замислювався над цим. Нормально. Все. Ви щось знаєте про Симона Петлюру? Ні. А як вважаєте, це позитивний герой в Україні чи ні? Так. Да. Воював за незалежність України. Правильно це робив. Яке ставлення до нього? Петлюра є Петлюра. Це був полководець УНР, так от я вам скажу. Яке ваше ставлення особисте? Тільки позитивне, він захищав територію України від більшовиків. Все, що українське, для мене все позитивне. Пусть воно навіть негативне, може, як з якоїсь сторони, але все для України. Дуже багато горя наділав Україні, тому я з такими фаміліями навіть не хочу говорити про них. О, тут різні думки. Скільки ви не будете питати, скільки буде мати думок. Моє, ну, як він був, значить він потрібний був в історії. Так чи інакше, офіційно на рівні держави Симона Петлюру визнано борцем за волю України. Про нього знімають документальні фільми, йому встановлюють пам'ятники, відзначають річниці його дня народження, пам'ятають про смерть, як от 25 травня. А також в рамках декомунізації в Україні з'являються вулиці, названі на честь Симона Петлюри. Цілком ймовірно, з'явиться така і в Коростені. Вулицю Щорса топонімічна комісія запропонувала голові облдержадміністрації перейменувати на честь Симона Петлюри.